Під галас натовпу, хто перекрив вулицю біля парламенту, чому у Верховній Раді депутати пересварилися одне з одним і чи мали час на роботу. У заметах машини, автобуси та швидкі. Західні регіони засипає снігом. Чи встигають рятувальники допомагати всім, хто цього потребує? 18 років колонії посиленого режиму. У Білорусі винесли вирок політв'язню Сергію Тихановському. Скільки отримали інші опозиціонери? Мільйони доларів компенсації за домагання. У Сполучених Штатах лікар роками розбещував дівчат-гімнасток, жертв сотні. Чи відкупиться він від тюрми? Знай наших, як український хлопець став найкращим студентом британської королівської сухопутки, яку нагороду отримав від принцеси і як подробиці зустрічали його у Києві. Не пропустіть ексклюзив. Подія України та світу. Дізнайтесь в подробицях. У студії Катерина Лисенко. Я вас вітаю. Один загиблий, семеро поранених. На Луганщині моторошна аварія. Біля села Оріхове перекинулася маршрутка. Усе через ожеладицю. Водій не врахував погоди. На слизькій дорозі вилетів на узбіччя. Двох травмованих забрали до лікарні. Решті надали допомогу на місці. От винуватцю іншої аварії у Луцьку сьогодні обирають запобіжний захід. Нагадаю, у неділю неповнолітній хлопець узяв ключі від машини відчима і поїхав з друзями ганяти вулицями міста. Копи спробували зупинити автівку, але водій додав газу і влетів у натовп. Лише дивом ніхто не загинув. Сьогодні суд вирішував долю 16-річного хлопця. Мої колеги знають більше подробиць. Луцький міськрайонний суд. На лаві підсудних 16-річний хлопець, який збив людей на пішохідному переході. Йому саме обирають запобіжний захід. Дві доби підліток провів у ізоляторі. До судової зали його привезли в кайданках. Прокурор просить цілодобовий домашній арешт. Зважаючи на те, що особа підозрювана, він є неповнолітній, позитивно характеризується за місцем навчання і проживання. Раніше до кримінальної відповідальності не притягався. Підстав для обрання його найважчого запобіжного заходу у виді тримання під вартою наразі немає. Хлопця звати Дмитро. Він із мамою та відчимом живе в одному із спальних районів Луцька. Сусіди кажуть, ніколи не бачили, що підліток сам сідав за кермо. Я був приголомшений, що там стільки збили людей. Ні, не брав, не бачив я. Вона стояла довго, бо батько з-за границі трошки працював. А вона стояла, я не знаю, він права має чи не має. І вміє він водити чи не вміє. Дмитро та його друзі, які були з ним у машині, навчаються у місцевому училищі на першому курсі. Викладачі кажуть, хлопці хороші. Не пропускав заняття без поважних причин, не запізнювався. Ну, інколи були дрібні порушення дисципліни там на уроці, там телефоновими і так далі. Ну, як звичайний хлопець, його доручення всі мої, які доручення як майстра групи, він виконував, не суперечив мені. Я дуже в шоці від того всього, що сталося, тому що це, ну, учні, як би вам сказати, ну, середні, ну, не ідеали, ну, не самі гірші. Та повернемося до зали суду. Що було одразу після аварії і як затримували, Дмитро не пам'ятає. Я цього точно не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що тільки вже лежав біля машини, не стачно гаму був. У мене синяки не від ДТП. Із журналістами хлопець спілкуватися відмовився. Натомість його мати каже, із сином після арешту поговорити не дозволили. Я дитину не виховувала так, щоб вчинити таке страшне горе. Ми ходили до потерпілої, ми цікавимося її здоров'ям. Ми телефонуємо племінниці Руслані. Ми намагаємося допомогти всім не для того, щоб йому зменшити срок. Ні, повірте, я не наймаю йому адвокатів. Він буде мати те, що він заслужив. Він відсидить, він вийде. А мені, як мамі, як людині, як жінці, мені з цим треба буде жити все життя. Я не хотіла, я сама живу, не знаю, на якому світі. На суд прийшла одна з потерпілих. Вікторія каже, хотіла подивитися в очі тому, хто на неї наїхав. У неї травма ноги. Я дуже хочу, щоб особа, от бачу, він навіть на мене дивиться, напевно, трошки може згадує. Я дуже хочу, щоб ця особа відповіла за свої діяння.
Суд тривав майже 2 години. Запобіжний захід – 2 місяці цілодобового домашнього арешту з правом відвідувати навчання. Загалом же хлопцеві загрожує до 8 років за ґратами. Найважча жертва цієї ДТП – 39-річна жінка та її 5-річний син. Вони зараз у лікарні. Медики запевняють, роблять усе можливе, але пацієнтка досі не опритомніла. Містяни збирають кошти на її лікування. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Луцьк. Не втік. Його шукали 3 роки і таки знайшли. На Харківщині затримали чоловіка, який машиною насмерть збив людину. Це сталося влітку 2018-го. Водій збив мотоцикліста. Удар був такої сили, що той помер на місці, а винуватець із місця аварії зник. Піймали його тільки зараз на Київщині. Тепер попереду в нього суд та вирок. Він збирався йти у президенти Білорусі, а отримав 18 років колонії посиленого режиму. Суд у Гомелі виніс вирок опозиціонерові Сергію Тихановському і вирішив дати йому максимальний термін. Разом із ним вирок отримали і інші політичні в'язні, які наважилися на протест. На рішення суду вже відреагувала дружина Сергія Світлана Тихановська. Мій колега Владислав Політ розкаже і про реакцію, і про судове засідання. Год. 20, 100 лет. Это ненормально. Это незаконно. И это не то, з чим можна мілитися. Так, білоруська опозиціонерка Світлана Тихановська відреагувала на вирок своєму чоловікові та водночас популярному в Білорусі блогеру Сергію. У зверненні до краян Тихановська заявила, рішення Гомельського суду не визнає. Я записую це відео до об'явлення так називаємого приговора Сергею. А я буду продолжать защищать человека, которого люблю и который стал лидером для миллионов белорусов. Головний фігурант так званої справи Тихановського отримав 18 років ув'язнення. До того ж у колонії посиленого режиму. Інших 5 підсудних теж відправили за грати. Політик Микола Статкевич, який балотувався на посаду президента Білорусі ще в 2010-му, отримав 14 років колонії. Оператор ютуб-каналу Сергія Тихановського «Країна для життя» Артем Саков і модератор цього ж проєкту в соцмережах Дмитро Попов по 16 років. Блогери Віктор Лосік і Володимир Циганович проведуть у колонії 15 років. Судді засідали в закритому режимі на території Гомельського СІЗО. Фактично фігурантів справи звинуватили в підготовці та розпалюванні масових заворушень. Після оголошення вироку адвокати запевнили, що його оскаржуватимуть. Боротися пообіцяла і Світлана Тихановська. Я не плакатиму і не панікуватиму. У мене на це немає часу. Тут постає лише одне запитання. Що ми можемо зробити? І скільки ще потрібно доказів, аби показати людям, що насправді коїться в Білорусі? І не лише з моїм чоловіком, а й з тисячами інших людей. 42-річний Сергій Тихановський почав вести ютуб-канал «Країна для життя» навесні 2019-го. Говорив про корупцію в Білорусі, свавілля чиновників та настрої людей. До прикладу, ось це відео стало чи не найпопулярнішим на його каналі. Я смотрела теж передачі. Ви говорите, а кого можна, крім Лукашенка? І звиніть, любого можна, у нас багато достойних людей. Не всі уїхали. Сергій Тихановський планував балотуватися на торічних серпневих виборах президента Білорусі. Проте в травні 2020-го його заарештували. Через те свою кандидатуру в президенти Білорусі висунула його дружина Світлана Тихановська. Однак за версією білоруської ЦВК переміг Лукашенко. Ані Захід, ані сама Тихановська результатів голосування не визнали, заявивши про фальсифікації. Із вимогою відставки Лукашенка згодом десятки тисяч білорусів по всій країні вийшли на протести та страйки, які силовики зрештою придушили. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер». Іноземцям, які захищають нашу державу, тепер буде легше отримати громадянство України. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт, а ще дозволила військовим інших держав наступного року взяти участь у навчаннях на нашій території. Загалом у нардепів видався продуктивний день, ухвалили 9 законів, і це попри сварки один з одним і протест під вікнами парламенту. Анна Камінєв розкаже найголовніше.
Гучна музика, перекриті вулиці і вимоги скасувати касові апарати. Так зранку зустрічають нардепів сотні фопівців. У нас немає такої можливості і фінансової покупляти все. Ми не будемо ставити апарати. Ми цілих 9 місяців витратили свого часу, нервів на узгодження, на допрацювання цього законопроекту. Він не є наша забаганка, це є компроміс. Компромісом є законопроект, який ще на рік відтерміновує норму про обов'язкові касові апарати. Бо вже із січня фопівців за кожен проданий товар без апарата штрафуватимуть. Утім, на порядку денному компромісного документа немає. Дощ, сніг, вони під Верховною Радою і вони вимагають одного єдиного. Від «Слуг народу» не знищуйте малих підприємців. Ми зараз вимагаємо негайно прийняти в парламенті представників малого бізнесу, ФОПів, негайно вислухати їх пропозиції. Ми з вами повинні припинити дискусію навколо того, чи встановлювати РРО, чи не встановлювати в країні Європи, де існує фактично малий офшор, який не контролюється абсолютно державою. Мітингарі передали подарунок для слуг – касовий апарат. І доставку, попри всі старання охорони, виконали нардепи з «Батьківщини». Свій подарунок під ялинку слуги підприємцям зробили раніше. Йдеться про закон 56.00. Сьогодні опозиція намагалася його скасувати, але марно. Постанови провалили, документ готовий до підпису. Це абсолютний нонсенс. Нормальна практика, що податкові законопроекти мають мати принаймні півроку періоду для того, щоб люди, для того, щоб система могла адаптуватись. На жаль, влада так поспішає обібрати малий та середній бізнес, що цього півроку не дає. Та є ті, хто податків платитиме менше. Це IT-компанії. Нардепи запровадили спецрежим оподаткування. Лише 5% податку на зарплати працівників, 9% на виведений капітал і зменшено єдиний соціальний внесок. Щоб отримати пільги, треба лише зареєструватися в Дія-Сіті. Цей законопроект так бурхливо обговорювали в залі, що дійшло до сварки. Чому моя брутальність? Починайте трошки фільтрувати те, що і як ви говорите. І це не буде сходити вам більше з рук. Я вам це гарантую і обіцяю. Читаю для тих, хто не розуміє. Брутальність – це тип поведінки, який створює атмосферу ворожості та неповаги. От вам тільки що демонстрація цієї брутальності. Та на цьому конфлікт не вичерпався. Почали сваритися між рядів у залі. Спікер покликав нардепів у президію, 5 хвилин переговорів і розійшлися. Ми завершили сеанс психотерапії. А далі знову за роботу. Парламент продовжив мораторій на банкрутство державних вугільних шахт ще на 2 роки. В опозиції вимагають ще й зарплатні борги шахтарям погасити, а їх на початок грудня понад 2 мільярди. Це важливо, оскільки зараз вони всі обвішані долгами, і їх можуть просто обанкротити, і люди окончательно лишаться роботи. Ми зробили сьогодні вже депутатський запрос на президента, тому що це позорне явлення, которая появилась несколько лет назад и продолжается сейчас, всеми методами будем бороться, чтобы это было устранено. Також нардепи дозволили іноземним військовим приїхати в Україну на багатонаціональні навчання, а таких наступного року заплановано 10. Буде залучено близько 21 тисячі військовослужбовців Збройних сил України та 11,5 тисяч представників країн-членів НАТО та інших ключових іноземних партнерів з відповідним озброєнням та військовою технікою. А ще іноземцям відтепер буде легше отримати український паспорт. Та не усім, лише тим, хто захищав Україну на Донбасі та політичним біженцям із Росії. Анна Каменєва, Яна Танчак, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Збільшити кількість українців не тільки за рахунок тих, хто захищає Україну, хоче президент, бо нас 65 мільйонів, сказав Володимир Зеленський і вніс до парламенту аж 5 законопроєктів про множинне громадянство. І торкнуться вони передусім тих, хто живе за кордоном. Їм достатньо мати лише родичів, які народилися в Україні. Яку процедуру передбачають законопроєкти і як діаспора сприймає ініціативи, дізнавався Іван Пінчук. Отримати український паспорт, громадянином якої б країни ти не був, пропонує українцям всього світу президент Зеленський. Достатньо, аби хтось з близьких родичів народився в Україні до 91-го року. Я знаю, наскільки важливо для українців, що мешкають у США, у Канаді, у ЄС, є питання множинного громадянства.
Сьогодні я вношу відповідний законопроект на розгляд парламенту. Нас 65 мільйонів. В діаспорі ініціативу оцінили. Кажуть, це дозволить зберігати зв'язок з Україною та позбавить багатьох незручностей. Наприклад, рівнянка Софія навчалася у Бельгії. Лишилася там працювати, але відсутність бельгійського громадянства додає проблем при працевлаштуванні. Шукаючи роботу, я зрозуміла, що я як працівник кваліфікуюсь, тобто мене обирають на роботи, але в моменти, коли дізнаються про те, що потрібна віза і вся процедура є досить таки складною, мою кандидатуру просто відмовляють від цього всього процесу. Після ухвалення закону про множинне громадянство Софія зможе отримати бельгійський паспорт і не втратить українського. Саме це непокоїть українську опозицію. Із того, що декларував сьогоднішній президент, зрозуміло, що він хоче просто таким образом, мабуть, в якійсь степені увеличити свій електорат. От єдина причина для цього. Та у владному таборі переконують, голосувати в Україні нові громадяни, які постійно живуть за кордоном, не зможуть. Якщо він живе в Сполучених Штатах, то він тоді має український паспорт, але йому не буде можливості голосувати тут, тому що він голосує за президента Сполучених Штатів, за їх сенат. Тоді не може людина голосувати в двох країнах за владу. Є і інші обмеження. Біпатриди не зможуть займати певні державні посади, бути обраними до органів влади чи бути членами виборчих комісій. Не зможуть отримати український паспорт громадяни Росії, як країни-агресора. Але все рівно, другий паспорт, він важливий буде для представників діаспори не з точки зору участі в українських виборах, а з точки зору, я б сказав, знов-таки історичної справедливості і символічної єдності з історичною батьківщиною. Погоджуються з цим і самі представники діаспори. Для мене це більш емоційне питання, навіщо мені розірвати зв'язки з Україною. Так само в мене мама живе в Україні, і так само в мене може бути така ситуація, коли мені потрібно буде повернутися. Я б хотіла повернутися так само працювати в Україні. Чи зможе Юлія та інші діаспоряни скористатися такою можливістю, викликає сумніви у експертів. Адже мати друге громадянство прямо забороняє Конституція. На мій погляд, саме в цій частині ця ініціатива не відповідає Конституції. Тому рано чи пізно це хтось оскаржить в Конституційний суд, і я переконаний, що Конституційний суд не схвалить такої ініціативи. В такому разі без змін до Конституції запровадити мультигромадянство в Україні не вдасться. Іван Пінчук, Олена Абрамович, Володимир Самченко та Василь Дендін. Подробиці телеканал Інтер. Противник на Донбасі нарощує бойову готовність. Про це повідомляє українська розвідка. Там дізналися про тренування ворожих підрозділів, а на передовій на українських позиціях і далі б'ють із заборонених калібрів. Більше розкаже Ігор Левонок. Мокро і холодно, якщо чесно. Після цього почати. Холодно і вогко, а пейзажі довкола, наче з постапокаліптичного кіно, так звана Авдіївська промка. Скрізь суцільні руїни, місце, де восьмий рік не вщухають бої. Всюди, скрізь просто, може, куди не кинь, куди не глянь, всюди такі от гільзи, осколки. Ось такі речі взагалі краще не чіпати, і головне на них не наступити. От я не знаю, скільки має минути років, аби ось ця вся мертва територія оживилася. Армійці застерігають, це не декорації для кіно. Тут дублів не буде, відстань до ворога лічені метри. Стріляють все, що рухається. От вони побачили якийсь рух, можуть пристрілити. Ну, буває, що йдеш. От було таке, що там де-то більш-менш в тилевій зоні, ми там заготовкою дров, приміром, займаємося. Почули роботу бензопили, обстріляли. Зараз на вогневих позиціях стоять наші десантники, і справ у них вистачає. Нині відносно тихо, а щойно смеркнеться, бійці мобілізуються. То вони використовують снайперів, використовують безпілотні літальні апарати, якийсь непонятний вогонь, щоб виманити нас, щоб ми на це реагували. Обстріл, як правило, відбувається зранку і ближе до вечора вже. Цілковитої тиші тут не було жодної доби. Часто армійці чують, як на протилежному боці відбуваються гулянки. Інформацію про те, що ворог може піти наступом із півночі, десантники сприймають скептично. Кажуть, зараз уже не ті часи, аби захопити Україну. Втрати будуть у 20-кратному розмірі. Це не буде вигідно для них.
Ви впевнені в тому, да, що буде? На 100%. Назад ми відступати не збираємося, тікати ніхто не буде. Дамо повну відсіч до останньої краплі крові. Переможний марш може бути на Донбас-арені. Наш. І хлопці впевнені, це неодмінно станеться. А поки що війна триває. Ну от, Авдіївська промзона – місце, де тиша буває вельми оманливою. І до того треба бути готовим. Тут скрізь, бачите, скрізь немає жодного живого місця. І от зараз ми йшли, було все спокійно, тихо, і ворог починає обстрілювати. Двох прилетів, скоріше всього, тому що було чутно вихід, хлопок і взрив. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Слів досить, час діяти. Приблизно з такою риторикою звертались євродепутати до лідерів ЄС у Страсбурзі. Там провели дебати, присвячені винятково темі стягнення російських військ на українському кордоні. До яких дій закликають та на що готова Європа? Олена Абрамович стежила за дискусією та готова розказати подробиці. Жорсткі формулювання, емоції та експресивні порівняння. Євродепутати застосували найрізноманітніші аргументи, аби змусити лідерів ЄС відійти від своєї м'якої політики і нарешті діяти. Ми вже це бачили, шантаж своїх слабших сусідів, у той час, як решта світу спостерігає. Ми бачили це в квітні, це було багато разів у історії. І саме історія показує, що задоволення агресора – дуже небезпечна стратегія. Російський ведмідь сердито гарчить на європейських кордонах, намагаючись налякати і запровадити в нас правила джунглів. Водночас ведмідь має постійне членство в Раді безпеки ООН. Це шокуюче чи це прийнятно? Євродепутати заговорили і про відключення Росії від банківської системи. Теми SWIFT та про зупинку другого північного потоку у разі атаки на Україну. А ще парламентарі закликали європейських лідерів посприяти глибшій інтеграції Києва в ЄС та НАТО. Час взятися за реальну європейську інтеграцію України, Молдови і Грузії, починаючи із саміту Східного партнерства, який відбудеться завтра, і просунутися з планом щодо вступу до НАТО. Слухати те, що говорить Путін про НАТО, просто смішно. НАТО ніколи не піде у наступ. Навіть Брежнєв про це говорив, і Путін теж це знає. Усім зрозуміло, хто саме є агресором. Питання вступу України в НАТО хоче обговорити і Володимир Путін, точніше, не вступу. Припинення будь-яких ініціатив, які наближатимуть нашу країну до цього. І з вимогою розпочати відповідні перемовини він звернувся до британського прем'єра. Учора вони говорили телефоном. Прем'єр-міністр наголосив на прихильності Великої Британії до територіальної цілісності та суверенітету України і попередив, що будь-які дестабілізаційні дії будуть стратегічною помилкою, яка матиме серйозні наслідки. Загалом у Брюсселі у разі атаки готують разом із Британією та Штатами скоординовану відповідь. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вето Меркель. Журналісти німецького таблоїду «Більд» стверджують, що колишня канцлерка особисто блокувала постачання Україні озброєння в рамках НАТО. Йдеться про 90 великокаліберних снайперських гвинтівок зі Сполучених Штатів та 20 литовських комплексів протидії дронам. Їх Україна замовила і оплатила ще на початку року, однак у травні Німеччина та Нідерланди скористалися правом вето та заблокували закупівлю. Ані Офіс канцлера, ані МЗС Німеччини інформацію журналістів не коментують. Утім, Україна вже обговорює можливість розблокування закупівлі з новообраними депутатами Бундестагу. Карети швидкої переметах, знеструмлені села та повалені дерева, а ще сотні автівок, які годинами не можуть рушити з місця. І все через негоду. Захід України у сніговій пастці. Рятувальники не встигають допомагати всім. Мої колеги розкажуть більше про погодні вибрики. Через снігопад і нерозчищення дороги водіям на Львівщині доводилося по кілька годин стояти в заторах на морозі. У переметах застрягали ваговози і швидкі. Від Стрия на долину зараз ось так. Нічого не рухається вгору. Через налипання снігу і сильний вітер в області без світла залишилося близько сотні селищ, переважно в горах. Сніжить і на Прикарпатті, найбільше на гірських перевалах.
Із 7 вечора до 9 ранку рух ваговозів на трасах обмежували. Снігопади додали роботи рятувальникам. Їм довелося витягати із заметів автівки, а ще розчищати дороги. Найбільше виїздів це було для надання допомоги по розчищенню доріг від повалених дерев, які не витримали опадів, сильних опадів у вигляді снігу, а також вітру. Усю ніч рятували водіїв зі снігового полону і на Рівненщині. В одному із сіл Фельдшеру довелося йти до хворого пішки, бо його авто не могло проїхати через замети. І такі випадки не поодинокі. Зокрема, із снігових заметів рятувальники за допомогою важкої інженерної спецтехніки вивільнили карету швидкої медичної допомоги, що перевозило важкохворого чоловіка, шкільний автобус та 13 вантажних автомобілів. Складно було проїхати і в самому Рівному. Там під навалою снігу валилися дерева, іноді просто на автівки. Обійшлося без жертв. Шляховики усю ніч чистили проїзди, посипали дороги сіллю. Синоптики ж попереджають, розслаблятися не варто. Складні умови триматимуться надалі. Снігу досипатиме ще. До того ж слід очікувати температурних гойдалок. Тож надзвичайники просять водіїв бути максимально обережними і без нагальної потреби не виїжджати. Жанна Дучак, Христина Гашенко, Сніжана Сидорук, Юрій Голубін, Казіновий Автонас, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер. Двоє людей у лікарні. Повністю вигоріла квартира та пошкоджене прикриття між поверхами. Це наслідки вибуху газової колонки у будинку у Львові. Стався він, нагадаю, напередодні ввечері. А сьогодні наша Христина Гашенко відвідала постраждалих та розпитала в чиновників, що могло спричинити вибух і чи можливо відновити дім. І репортаж далі. У центрі термічної травми пенсіонерка Юлія Дмитрівна. У жінки 25% опіків тіла, пошкоджені руки та тулуб. А ще пацієнтка добряче надихалась вхідного газу. Я вибігала, в мене стіця в хаті згоріла. Я хотіла вибити, бо так і попеклася, не встигла нічого взяти, ні документи, ні телефони. Перед самим вибухом пенсіонерка почула якийсь звук у газовій колонці. Попросила, щоб племінник перекрив газ. Колонка пахкає, ну, типа загорілася. Я пішов, ключ взяв і пробував ще раз відкрити, і воно зірвалося. І все, я відлетів. Після вибуху почалась пожежа, і квартира пані Юлії вигоріла дощенту. Постраждали іще два сусідні помешкання. Згоріло і перекриття між другим і третім поверхами. Дивіться, вон там сквозна дира, стеклопакети треба всі міняти, ремонт треба робити. У момент вибуху в горішній квартирі нікого не було, люди були на роботі. Там нема що спасати, в принципі. Удар пішов наверх, і воно дало, і лишилося без нічого. Тож наразі жінка із рідними переселилась до батьків. Інші власники 10 квартир залишились вдома. Дехто ніч після вибуху провів у своїх помешканнях. На який вибір? Я більш не маю, що на вулиці. Мені ніхто не запропонував ніде, ні готель, ні нічого. Попередня причина вибуху – необережне поводження із газовими приладами, кажуть у міськраді. Втім, хто ремонтував газову колонку і чи були це комунальники, наразі не кажуть. Я думаю, що власне комісія і слідчі органи з'ясують, хто приходив, хто ремонтував. І, власне, оці всі питання будуть встановлюватися слідчими органами. Уже відзавтра будівельники розпочнуть аварійні роботи, відновлять перекриття та перегородки між кімнатами, а також встановлять вікна. Усе це за гроші із резервного фонду міського бюджету. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Хто і як користується українськими надрами та скільки за це платить? Тепер це можна контролювати зі смартфона будь-хто. Інформація доступна кожному. Секретар РНБО Олексій Данілов презентував нову систему контролю за державними надрами. Дані оновлюються автоматично на інтерактивній мапі, зокрема про сплату ренти власників території та місця, де розташовані, приміром, поклади нафти і газу. Для нас дуже важливо, щоб громади після децентралізації так само були зацікавлені в тому, щоб вони мали можливість подивитися, що є на території безпосередньо і громади, які є корисні копалини, які видобуваються. І якщо є така ситуація, що копалини видобуваються, а у нас в нашій системі координат їх немає, то вони відразу мають, скажімо так, про це турбуватися. Він навчається у Королівській академії сухопутних військ у Великій Британії. Його визнали найкращим іноземним студентом. Наш українець Павло Лейсі отримав неабияку нагороду, міжнародний матч та ще й з рук принцеси. Що для нього означає ця відзнака, як хлопцю вдалося досягти визнання і як його вітали на батьківщині? Наша Карина Вакарєва зустріла Павла в аеропорту та записала ексклюзивне інтерв'ю. Подивімося.
Зона прильоту. На табло літак із британського Лутона прибув до України. Сотні пасажирів, а серед них Павло Лейсі. Хлопця зустрічає найрідніша людина – мама. Упродовж року Павло навчався в Королівській академії сухопутних військ у Великій Британії. І ось тепер повернувся додому. Та ще й не з порожніми руками, а з особливою відзнакою. Міжнародний меч. Її вручають найкращим іноземним студентам. Офіцер-кадет Павло Лейсі, from Ukraine. Таке іменне гравіювання тепер прикрашає шаблю майбутнього офіцера. Її Павло отримав із рук королівської високості принцеси Анни. На запитання, що для нього означає ця нагорода, відповів. По телебаченню, по радіо Британії транслювали, що українець переміг транснаціональний меч. Вона якоби надихатиме майбутнє покоління вчити англійську, бути кращим, ніж вони можуть бути. Хлопець навчається на третьому курсі Львівської академії сухопутних військ. Досвідом, що здобув за кордоном, планує поділитися з побратимами. Британська армія – це інша стройова підготовка, інші види зброєння, інші види, я б сказав, навіть їжі. Перші 5 тижнів нас навчали, як стріляти, як заправляти ліжко, як чистити взуття там. Навчання в Королівській академії коштує недешево. Витрати на житло, їжу та обмундирування взяла на себе Велика Британія. Аби потрапити до лав кадетів, юнак займався спортом і старанно навчався. У соцмережах Павла вже привітали українські військовики. Військові аташе мене привітали, які були в Лондоні, та військові аташе, які в Україні. Дуже багато постів в Фейсбуці також бачив, але дуже приємно. На батьківщині хлопця вже впізнають. Дехто навіть підходив сфотографуватися. Після короткої відпустки Павло хоче повернутися до навчання. Далі в планах отримати офіцерське звання. Карина Вакарєва, Василь Сініцин, подробиці телеканал «Інтер». Світ без меж. У Києві презентували книжку про подолання бар'єрів та толерантне ставлення до людської унікальності. Вона розрахована на школярів молодших класів. Їм розповідають історії дітей з інвалідністю. Це видання – частина проєкту першої леді країни Олени Зеленської «Без бар'єрів». 20 тисяч примірників уже розійшлися по школах України. Це книжка про розмаїття, про рівність, про те, як це усвідомити, як це приймати. Чому потрібні пандуси? Чому правильно казати людині в кріслі колісному, що вона ходить, а не їздить? Чому краще казати людина з інвалідністю, а не інвалід? Тобто це ще й провідник до толерантної мови, толерантного спілкування, без ярликів, без стереотипів. Ця книга має на меті сформувати поняття нової норми. Варіативність станів людей, і в тому числі інвалідність, ось це норма. І саме з цього роз'яснення і починається книга від переходу зі світу і до людей. І насправді саме цього розуміння, ось ця свідомість, ось це інклюзивне світосприйняття і є початком руйнування меж і кордонів в стосунках між людьми. Жахлива троща в Угорщині. Там розбився автомобіль з мігрантами. 7 людей загинули, 4 поранені. Аварія сталася поблизу кордону із Сербією. Водій побачив поліцейських і почав тікати. На високій швидкості його машина влетіла в будинок і перекинулася. У салоні було 10 мігрантів. Водій вижив, його затримали. Поліція відкрила 2 справи. Перша – за торгівлю людьми, а друга – за смертельну ДТП. Коли у політиці 20 років і коли твої політичні рішення руйнують кар'єру. У Данії відправили за ґрати колишню міністерку, бо вона розділяла сім'ї біженців, у яких дружини неповнолітні. Чому чиновниця і надалі вважає, що чинила правильно? Світлана Чернецько розкаже. У неї за плечима 20 років парламентського стажу. Вона очолювала Міністерство гендерної рівності, працевлаштування та імміграції. А зараз її кар'єра валиться на очах. Інгер Стойберг – одна із найвпізнаваніших політиків Данії. На її керівництво міністерством припав розпал міграційної кризи 2015-го. Саме за рішення щодо біженців жінка потрапила під спеціальний суд. Вирок наступний. Колишня міністр імміграції Інгер Стойберг засуджена до 60 днів ув'язнення.
Її визнали винною в зумисному порушенні закону про відповідальність міністрів. Стойберг вирішила розділяти подружжя біженців, у яких жінки неповнолітні. Мовляв, у такий спосіб боролася з примусовими шлюбами. Пари селили в різних притулках, навіть не зважали на спільних дітей. Загалом розділили 23 подружжя. А оскільки справи не розглядали індивідуально, то в одному випадку 17-літня вагітна залишилася сама, коли від неї забрали 26-річного чоловіка. Суд вирішив, що я вчинила неправильно, але це не змінює того факту, що абсолютно неприпустимою є наша неспроможність захистити дівчаток від огидної реальності, коли вони стають дітьми нареченими. Загалом, за час керівництва Стойберг до законодавства внесли понад сотню поправок, які обмежували права іноземців. Найбільш суперечливим було рішення конфіскувати у біженців усі гроші та коштовності, аби заощадити бюджетні кошти, спрямовані на їхні потреби. Стойберг винною себе не визнає, про свої вчинки на посаді не шкодує. І мусить коритися вироку, бо оскаржити його неможливо. Але навряд чи міністерку відправлять за грати. Вироки терміном до півроку у Данії часто заміняють так званими електронними кайданками. Та не факт, що після відбування покарання у неї ще буде робота. Чи зостанеться Стойберг депутатом, тепер вирішуватиме данський парламент. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Мирова угода на рекордну суму. Американські гімнастки добилися компенсації від розбещувача. Лікаря збірної, який роками їх домагався, серед його жертв і олімпійські чемпіонки. Тож, яку виплату отримують постраждалі і що буде з їхнім кривдником, чи вдасться йому відкупитися від в'язниці, дивіться далі. Цей скандал прогримів на весь світ 2017-го. Сотні жінок, зокрема й олімпійські чемпіонки, поскаржилися на непристойні дії головного лікаря збірної Ларі Нассера. Свідчення дали понад 330 жінок, з якими він працював у збірні з гімнастики та в університеті Мічигану. До суду дійшло тільки 10 справ. Ларі Нассер був головним лікарем олімпійської збірної США з гімнастики упродовж 18 років. За словами постраждалих, під час медоглядів він регулярно вдавався до насильства та розбещував спортсменок. Про домагання з його боку заявили такі зірки, як Сімона Байлз, Елі Райсман і Маккайла Мароні. У вересні вони виступили на слуханнях у Сенаті, де відповідний комітет розглядав справу про компенсацію. Не хочу, щоб ще якась юна гімнастка, олімпійська атлетка чи будь-хто інший пережив той жах, який пережила я та сотні інших дівчат від насильства з боку Ларі Нассера. Сформулюю чітко, я звинувачую Ларі Нассера та всю систему, яка допустила такі зловживання. Нассер провину визнав. 2018-го його засудили до 175 років ув'язнення за домагання до 7 гімнасток, а згодом ще до 125 років у 3 інших випадках. Ще раніше Нассера визнали винним у зберіганні дитячої порнографії і спробі знищити докази. Це ще плюс 60 років тюрми. Колишній головний лікар збірної США опинився за ґратами, а постраждалі спортсменки почали домагатися компенсації через суд. Понад 500 спортсменок оформили скарги до Федерації гімнастики США, Олімпійського та Паралімпійського комітетів. Через 5 років переговорів та судової тяганини справа завершилася мировою. Загальна сума компенсації – 380 мільйонів доларів. Це одна з найбільших у світі виплат жертвам сексуального насильства. У Федерації гімнастики заявили, що шкодують з приводу травм, яких зазнали гімнастки. І запросили позивачок до ради директорів, щоб реформувати систему і запровадити правила, які в майбутньому захистять спортсменок від подібних випадків. Ірина Іванова, Андрій Раман. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер». І знову про щеплення йдеться не про вакцинування проти корони, а про пневмокок, що спричиняє отит, менінгіт і не входить до списку планових імунізацій. Чому саме зараз це питання стало актуальним і чи зможуть українці розраховувати на безоплатну ін'єкцію, дізнавалася Ірина Розова. Пневмонія, отит, менінгіт, остеомієліт та абсцес мозку. І це не повний перелік хвороб, які викликає бактерія пневмокок. Тобто, куди він проникне, де він викличе вогнище, от така буде і клініка, таке буде ураження. Саме через пневмококову інфекцію чи не найчастіше вмирають діти до 5 років. В світі десь більше півмільйона дітей в рік помирає від пневмококових інфекцій.
І найкращий захист, кажуть лікарі, – вакцинація. Сину Мар'яни Матвійку 4 роки. Вранці вона відвела його в садочок, тож поки він там, має час, аби поспілкуватися із нами. Дитину жінка вакцинувала проти пневмококу ще торік. Коли дитина почала відвідувати дитячий колектив, тобто, звичайно, вона почала хворіти різними вірусними інфекціями. Наш лікар порадила, що є така вакцина, що корисно її зробити буде. Ну, це, звичайно, є на вибір батьків, тому що вона є платною. І не дешевою. У приватних лікарнях ціни на щеплення від пневмококу стартують від 2,5 тисяч гривень. Тож Мар'яна купила вакцину в аптеці і щепила дитину в свого педіатра. Препарат, якщо я не помиляюсь, він тоді коштував, тому що ми вакцинували його вже більше року тому, воно коштувало десь 1,5 тисячі гривень. Воно все заноситься в карточку дитини, абсолютно все є, так? Тобто ті всі вимоги, які потрібні до звичайної вакцини, яка є в загальному календарі щеплень. У більшості країн світу вакцинація від пневмококу вже давно є обов'язковою та безплатною. У нашому Мінохорони здоров'я теж планують додати її до планових щеплень. Додатково ми плануємо додати пневмокок, якби не епідемія ковіду, то я думаю, що вже в цьому 22-му році ми ввели б до національного календаря щеплення ще одну інфекційний патоген. Але сьогодні ми спрямовані на боротьбу з ковід. За даними Центру громадського здоров'я, торік вакцинованих від пневмококу в Україні було лише трохи більше, ніж 1000. Дуже часто, коли батьки приходять на вакцинацію, і вже якась у нас бесіда, консультація з приводу вакцинації, вони для себе розділяють вакцини на важливі і неважливі. Ну, тобто для них важливі, типу обов'язкові ті, які входять в календар щеплень. Типу, ну ні, ми зробили важливі, а всі інші. Нині у календарі щеплень лише 10 безплатних вакцин. Зокрема, від гепатиту Б, туберкульозу, дифтерії, правцю, кашлюку, поліоміеліту. Тож лікарі одностайні. Укол від пневмококу зайвим у цьому переліку точно не буде. Ірина Розова, Жанна Дочак, Дмитро Курченко, Зиновій Автанас. Подробиці – телеканал «Інтер». Кошти за непотріб. У Миколаєві в одній зі шкіл навчилися заробляти на смітті. Вже кілька років учні сортують відходи, потім здають вторинну сировину і наповнюють шкільний бюджет. Чи багато на цьому можна заробити і що вже купили діти за вторговане, розкаже Марина Михайловська. Це бактерії бакаші, абсолютно натуральні. Вони прискорюють і процес компостування та знищують запах. Великий чорний бак уже наполовину заповнений сміттям. Листя та рештки їжі розкладатимуться в ньому протягом кількох місяців, а вже навесні перетворяться на корисні і безпечні добрива. У нас є можливість тепер компостувати сировину разом з дітьми, проводити дослідження. Уже це екологічно-біологічні. Як швидко перегниває сировина, як її можна потім використовувати. І будемо доглядати за нашою шкільною ділянкою. Це перший досвід компостування в миколаївських школах. Але адміністрація переконана, буде успішним. По-перше, кажуть, зникне питання, куди дівати відходи з кухні та опали листя. По-друге, на вивезені сміття можна буде заощадити. Економія колосальна за цей процес, тому що якщо ми викликаємо машину, нам тричі на рік, 3-4 рази на рік приходиться в машини, щоб вивозять листя, гілки. А якщо ми будемо компостувати, мінімум на один вивіз зменшиться. А сортувати непотріб почали ще кілька років тому. Для цього встановили спеціальні контейнери, а спецпристроєм пересують вторсировину. На вирочені від її продажу гроші вже купили Wi-Fi роутер та диванчики. Ще й учні отримують подарунки. Сортувати в сміття важливо, тому що ми зберігаємо нашу планету. Потім довкілля наше також набагато чистіше. Повітря, яким ми дихаємо, також чистіше, і наше здоров'я від цього також буде набагато краще. Новенький компостер школа дістала за перемогу в екологічному конкурсі. І такий подарунок, упевнені організатори, зможе розв'язати проблему з відходами. Органічні відходи, вони займають приблизно 30-40% від загальної маси відходів, які кожна людина викидає у свій смітник. Тому, якщо ми будемо дбати в тому числі про органічні відходи, то ми значну частку сміття, яке потрапляє на полігон, зможемо зменшити. Практику компостування місто планує спробувати ще у 5 школах, а надалі долучити до цього також парки та ОСББ. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв.
Це все новини на сьогодні. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.